Валерію 28. Каже, раніше постійно задумувався над тим, щоб почати здавати кров. Та лише війна змогла переконати його не відкладати цю справу на потім. Задумувався, ну просто от це от времени нет, это надо идти ехать и прочее. А как столкнулся, это реально недолго все происходит. И подумал, что надо сейчас, это очень необходимо. Меня этот час займет, а кому-то это жизнь спасет. Поэтому, ну вот так и произошло, собственно, какая-то сознательность, наверное. А Віталій згадує, що кілька років тому донорська кров була для нього питанням життя і смерті. Він впевнений, що теорія бумерангу працює і тепер сам віддає кров тим, хто цього потребує. Велика операція була, мені здавали кров, в лікарні я лежав, все. Ну а потім почалося АТО, вирішив піти здати. І тут вже, скільки виходить, з 2014 року. 8 років здаю кров. Ці чоловіки, як і інші відвідувачі Харківського центру крові, знаходяться у бомбосховищі. Сюди медзаклад переїхав ще в перші дні повномасштабного вторгнення. З перших днів війни центр крові продовжував свою роботу і ні на хвилину не зупинився. 25 лютого, коли ми зазнали обстрілів, було дуже швидко прийнято рішення і, мабуть, за 3-4 години ми повністю весь технологічний процес перемістили у підвальні приміщення. 450 мілілітрів крові донори здають за 8 хвилин. Через війну велика кількість людей виїхала з Харкова. Серед них багато донорів. Тому охочих прийти до центру стало значно менше, кажуть у медзакладі. А ось потреби донорської крові навпаки зросли. Є онкохворі, є ускладнені пологи, є оперативні втручання. Ще до цього додався об'єм, який потрібен для надання невідкладної допомоги при пораненнях і інших таких станах. Запаси необхідно постійно поновлювати, додає лікар. Після здачі крові із рідини виготовляють компоненти. І якщо донорська плазма у замороженому стані може зберігатись до 3 років, то еритроцитовмісні компоненти – 35 діб в середньому, а тромбоцити – всього до 5 діб. Людина може здавати кров не частіше, ніж один раз на 2 місяці. Центр крові співпрацює з волонтерськими організаціями, а також поліцією, військовими та рятувальниками. Залучають їх до донорства. Основні протипоказання – це хронічні та гострі захворювання, ну, серцево-судинні, дихальної системи і інші. Або протипоказання тимчасові. Якщо людина перенесла оперативне втручання, зробила татуювання, це на півроку. Стати донором крові може кожен. Для цього необхідно мати паспорт громадянина України та не мати протипоказань. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».